Всім привіт, ви на каналі Історія Хісторі. І сьогодні ми поговоримо про діяльність династії Стюартів після втрати трону. Анна Стюарт – остання королева Великобританії від династії Стюартів. Її діти померли у ранньому віці, тож спадкоємців не було. Багато членів з династії Стюартів були католиками і не мали права на престол. Завдяки акту про спадкування престолу 1701 року Гановерська династія стала правлячою династією у Великій Британії. Якобіти, фанати династії Стюартів та колись Карла I, влаштували два повстання проти Гановерської династії у 1715 році та 1745. Ціль цих повстань було повернути династії Стюартів владу. У 1714 році, після смерті королеви Анни Стюарт, династія Стюартів втратила престол у Великій Британії. Новим королем став Георг I із Гановерської династії. Цікавий факт, Георг навіть не спілкувався англійською мовою. Більше спілкувався німецькою. Джеймс Френсіс Едвард Стюарт, брат королеви Анни. Джеймс – старий претендент, так його ще називали. Це претендент на англійський престол під ім'ям Якова III і на шотландський під ім'ям Якова VIII. Жив у Ватикані після початку правління династії Стюартів. Карл Едвард Стюарт – молодий претендент. Це передостанній представник дому Стюартів. Якобітський претендент на англійський і шотландський престоли, як Карл III. Ватажок повстання проти Гановерської династії. В Шотландії, яке сприймалося як повстання проти влади англійців, популярний герой шотландського фольклору. Так само, як його батько і дід був католиком. Молодість провів в Італії. У грудні 1743 року батько призначив сина принцом-регентом і дозволив йому діяти від свого імені і відвоювати британську корону у короля з Гановерської династії Георга III. Його донька померла у ранньому віці, тож нащадків не залишилося, і претендентом став його брат Генріх Бенедикт Стюарт. Генріх Бенедикт Стюарт, або ж повне ім'я Генріх Бенедикт Томас Едуард Марія Клемент Франциск Ксав'є Стюарт. Останній представник чоловічої лінії Стюартів, якобітський претендент на англійський та шотландський престоли з 1788 року. Все життя провів в Італії, більшу частину у сані кардинала. Кардинал Стюарт був учасником чотирьох конклавів. 1758 року, 1769 року, конклаву 1774-1775 років і конклаву 1799-1800 років. На момент своєї смерті кардинал Стюарт залишався останнім кардиналом, який залишався живим, призначеним папою Бенедиктом XIV. Генріх Бенедикт не залишив нащадків. За заповітом кардинала, домагання Стюартів з його смертю повинні були перейти по жіночій лінії до нащадків дочки Карла I, Генрієти, герцогині Орлеанської, а саме в Савойську династію, до короля Карла Еммануїла IV. Фактично, династичні наступники якобітів, жіноча лінія яких продовжується і зараз. З будинку Савої, Модени, Баварії, ні на англійському, ні на шотландській трон ніколи не претендували. Виходить, що жіноча лінія династії Стюартів продовжується, але вони вже належать до іншої династії. Дім Стюартів закінчив своє існування 1807 року зі смертю онука Якова II, кардинала Генріха Бенедикта. Дякую вам за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал.